У християн триває Світла Седмиця або Великодній тиждень. Харків'яни та усі охочі можуть долучитися до мистецтва, яке сягає корінням у традиції святкування Великодня. Попри карантин, можна переглянути виставку «Авторська писанка». Для відвідувачів виставка відкрита в онлайн-форматі на інтернет-ресурсах галереї «Мистецтво Слобожанщини». Детальніше далі. Велике розмаїття робіт авторів різного віку, які захоплюються давнім мистецтвом оздоблення яєць. Експозиція представляє творчість учасників Харківського міського клубу писанкарства. Заснований на початку 90-х років минулого століття викладачем образотворчого мистецтва Алою Овчаренко клуб об'єднав харків'ян різного віку та професії. Зараз ми виставляємо виставку «Авторська писанка» клубу писанкарства імені Овчаренка. Ми з ними співпрацюємо вже вдруге, і це саме авторська писанка. Зрозуміло, що писанки – це традиційне народне мистецтво, але нічого не стоїть на місці, і тому, на мій погляд, авторська писанка повинна бути, тому що саме в авторській писанці можна більш себе відчути, щось сфантазувати. Відроджуючи стародавні традиції створення писанок, майстрині клубу писанкарства до того ж створюють власні авторські стилі, додаючи до традиційних орнаментів і кольорів нові незвичайні. Завдяки цьому ця майстерність відкривається у новому, більш сучасному ключі. Робота членів клубу зберігається у різних країнах світу, зокрема в Українській церкві-музеї у Нью-Йорку, у храмі Гробу Господнього в Єрусалимі, монастирі на Кіпрі, приватних колекціях Франції, Німеччини, Австралії та багатьох інших країн. Це різні техніки, це дряпанки, травлянки, різні яйця, і бисерки, висівки, розмаїття дуже велике. Писанки – це справжній мікрокосм зі своєю системою символів, де кожен має своє значення. Приміром, сонце – символ здоров'я, дерево – життя – символ гармонії, трикутник, спрямований угору, звернення до неба, вниз – до землі. Так само кожен колір на писанці – певне послання. Червоний символізує життя, жовтий – сонце, блакитне небо – здоров'я. У рамках онлайн-виставки можна відвідати віртуальний майстер-клас від майстрині міського клубу писанкарства Валерії Талашко. Спочатку хотілося б вам немного представити наші слобожанські писанки, традиційні, древні. Вони дуже з крупними об'єктами, вони дуже такі насыщенные, сочные цвета на них. И сегодня мы сделаем такую традиционную писанку с авторскими мотивами. Онлайн-виставка «Авторська писанка» представляє більше 200 робіт. У галереї мистецтва Слобожанщини готуються до нового творчого проєкту, який представлять у віртуальному просторі – виставки Харківського художнього училища. Її планують представити наприкінці квітня. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, Вечірні новини.